ці діти через 11 років підуть на вибори. Україномовні діти потерпають в школах. Багато вчителів не розуміють, що насправді вони роблять. Я думаю про ціноутворення освіті, скільки коштує добрий вчитель. Доброго дня! Мене звати Оксана Сироїд, і сьогодні у мене в гостях Тетяна Петракевич. Тетяна – засновниця відкритої європейської школи в Одесі, мама 3 дітей і велика ентузіастка, творець багатьох різноманітних продуктів у місті Одеса. По-перше, тут, напевно, треба сказати, чому я до цього прийшла, тому що я ніколи не думала, що я буду відкривати школи, тим паче вже там 5-й рік працювати безпосередньо директором школи. Я сподіваюся, що вже знайду людину, якій зможу передати оперативну діяльність. Але так сталося, що мій старший син пішов в 1-й клас, і за 1-й рік ми поміняли 2 школи. Це насправді трагедія, тому що мені... І зі змістом. І зі змістом, і умови, і методи, і ставлення. Головна проблема в тому, що всі школи, принаймні так мені здавалося і здається зараз, багато шкіл, вони існують заради існування шкіл, не розуміючи, що школа має існувати заради дитини. Читаючи про вашу відкриту європейську школу, дізналася, що викладання філософії для школярів розпочинається в 1-му класі. І я собі пригадала з посмішкою про те, що в університеті, на правничому факультеті, в українських університетах, як правило, філософію викладають на 5-му курсі, на 5-му, на 6-му магістратурі. Кажуть, що для бакалаврів зарано. І я оце думаю, чи це у вас такі талановиті діти, чи це такі талановиті викладачі, що можуть філософію пояснити дітям в 1-му класі? Діти дійсно талановиті, принаймні в моїй школі точно. Але питання не в тому. У нас є чомусь таке ставлення до філософії, що це щось відірване від реального життя. Щось таке, для якихось дуже-дуже просвітлених людей, які займаються наукою, багато читають і так далі. Насправді ми філософію розглядаємо як практичний інструмент для повсякденного життя. Ми вивчаємо життя через філософію. Це як інструмент пізнання. Пізнання життя, себе, всесвіту, суспільства, своїх почуттів і так далі. І є насправді програми розроблені. Ми це робимо на підставі програми P4C Philosophy for Children, яка адаптована Малою академією наук. Як ви це застосовуєте? Тому що коли люди чують слово філософія, їм здається, що це щось надто складне, недоступне для звичайної людини. Наприклад, береться якась тема. І от в 1-му класі діти роздумують, задають питання, відповідають на них про те, що таке краса. Зазвичай це робиться через якісь тексти спеціальні для дітей, де є ця категорія, через якісь можливо, казки, якщо ми говоримо про маленьких дітей, які зачитують їм, або вони читають самі, коли вже можуть, і потім вони обговорюють це. Сократівський діалог ще ніхто не відміняв. І це можна починати і навіть в дошкільному віці, коли дитина вже може говорити. І коли діти задають питання з 3 років, наприклад, у цей період, це теж вже
такий момент, коли можна починати з ними розмовляти і питати їх, а як ти думаєш? А що ти думаєш з цього приводу? І от в такому діалозі вони набувають, ця категорія, наприклад, краси набуває більш такого об'ємного, повнішого якогось сенсу. Як ви шукали оцей оптимальний зміст для тої шкільної освіти? Мені просто стало дуже сумно, коли уявила, що моя дитина 11, а там наступні діти вже 12 років, просто витратять свого життя незрозуміло на що. Тому для мене було дуже важливо створити школу, в якій, по-перше, зміст він дуже ефективний, наповнений і корисний для дитини. От як ця філософія, в них є культурологія, в них є там спікінг-клаби, в них є багато-багато дебати у нас з першого класу. Але є ще такий момент, мене дуже вразило таке ставлення до дітей в інших школах, що дитина там мало що розуміє, що дитина, що вчитель завжди, що ніхто не цінує індивідуальності дитини. Ви знаєте, в більшості шкіл як з цим не борються, але є відбір. А потім ці школи кажуть про свої рейтинги. Вони відбирають спочатку таких, знаєте, найрозумніших, найвправніших, найталановитіших, а потім кажуть, от у нас такі рейтинги. І мене це не влаштовує. Я вважаю, що школа не має відбирати дітей, і в нас принципова позиція – ми не відбираємо дітей. Хороша школа має навчити кожну дитину і розвинути її, звісно, в межах її природних можливостей, але все одно дитина має залишитися собою. І залишитися собою. І як я завжди кажу на зустрічах з батьками, я кажу, ми не просто цінуємо індивідуальність, ми її плекаємо. Бо у сучасному світі, на мій погляд, це одна з головних цінностей. Вміти залишатись і ставати собою. І от напевно, що в нашій школі наші діти стають собою, знаходять той шлях до себе, який, в принципі, вони будуть шукати і проходити його все життя. І питання, яке я не можу не спитати, це україномовна школа в Одесі. Тобто ви абсолютно усвідомлено обрали для себе мову навчання українську. Попри те, що я впевнена, що в Одесі це ще набагато складніше, але я знаю в Києві, наприклад, з досвіду дітей моїх друзів, знайомих, наскільки україномовні діти потерпають в школах. Що вас спонукало отак просто переконано зробити цей вибір? Це в Одесі насправді дуже складно, бо коли я відкривала школу на перших презентаціях, коли я казала, що у нас повністю україномовна школа, і ми не вивчаємо російську як предмет, не вивчаємо російську граматику, батьки, просто 30% батьків вставали з презентації і тут же виходили. Прямо посеред зустрічі. Зараз такого нема. Відкривала школу після 2014 року, коли багато хто, я думаю, що визначились, хто вони є. Да, Одесса – это вообще отдельная страна. На украинском здесь никто не общается. Опять будут всех насильственно украинизировать. Вам Донбасса мало. Я сама почала розмовляти українською тільки після 35 років. І все життя говорила виключно російською мовою, хоча вчила українською і так далі. Але є ще один момент. Всім батькам я кажу, слухайте, ми ж хочемо кращого для своїх дітей. І якщо ми хочемо кращого, ми маємо прагматично підходити до їхнього навчання. У нас є така мета – створити такі умови, завдяки яким наші діти зможуть жити і навчатися в будь-якій країні світу. І для цього їм потрібна державна мова і англійська. Щонайменше. Хоча у нас є ще друга іноземна, з 5 класу. І отут я кажу, вибачте, дорогі батьки, якщо обирати між російською і англійською мовою, я обираю англійську. Хай читають, звісно, там якісь твори російських письменників на вибір. Ви хочете читати в оригіналі, хочете в українському перекладі. Але так само я хочу, щоб Діккенса вони читали в оригіналі. І Віктора Гюго французькою, наприклад.
Давайте ми будемо з цього виходити. Я хочу кращого для дітей. Все. Я вважаю, що українська – це краще. У мене є мрія, щоб Давай. і школи Так. були всі. Як я кажу, теж на співбесідах з батьками, до речі, ми не відбираємо дітей, але відбираємо батьків. Тому що, Це цікаво. тому що цінності батьків дуже важливі, вони мають співпадати з нашими. Але я завжди кажу, у нас не елітна школа, у нас звичайна, хороша школа, якою має бути будь-яка школа. Але є не тільки вчителі, є ще батьки, які теж мають свої якісь стереотипні уявлення про те, що таке хороша школа, які хочуть, щоб їхня дитина була кращою за інших. От всі хороші, але моя має бути кращою. Це цікаво, до речі, оці стереотипи батьківські, так? Язики. Ви їх, напевно, надивилися за роки? Я дуже так чітко промовляю про наші цінності, і запитую декілька разів. Знаєте, як на хрещенні. Чи відрікаєтеся, там питають, і я кажу, ви впевнені, що для вас це цінно, оця рівність, вільність, толерантність, тому що у нас школа інклюзивна, і з самого початку, і ще до того, як був закон прийнятий, і вже впроваджується, у нас є різні діти, і для вас це має бути нормально, прийнятно і комфортно. У нас всі рівні. Рівні не в тому плані, що всі однакові, а всі мають рівні права і рівні обов'язки. Ні до кого немає особливого ставлення. Навіть для дітей з особливостями, так, ми створюємо умови фізичні для того, щоб їм було комфортно, але в сенсі, в розумінні прав і обов'язків, вибачте, ми всі однакові. Не для всіх батьків це комфортно, але це теж, я розумію, чому так. Тому що вони виросли в іншій культурі, в іншій освіті, в інших родинних умовах, де їм розказували, от ти будь краще, ти у нас найкращий, ми для тебе зробимо найкраще і так далі. Вони передаються дітям. Була дуже цікава, я просто згадала історія така, у нас є дуже така популярна і елітна комунальна школа, в Одесі, і там по 45-47 дітей в класі, в першому класі. Ви розумієте, що це взагалі... Це неможливий навчальний процес. Взагалі неможливий. Щоб туди потрапити, треба давати досить серйозні хабарі. Хтось іде так, там по району, вільно заходить, а хтось сплачує дуже великі гроші. І я у однієї родини запитала, я кажу, така нормальна родина, всі хочуть кращого для своїх дітей. Я питаю, скажіть, будь ласка, а чому ви туди йдете? Ви ж розумієте, що в такої кількості дітей дуже важко. Навіть найпрекрасніший, найпрофесійніший вчитель, ми просто фізично не зможемо там щось зробити. Вони кажуть, як це? Мої діти будуть вчитися з майбутніми суддями і прокурорами. До речі, скільки зараз є у вас учнів, тобто скільки є класів? У нас невелика школа, 72 учні. У нас 6 класів, з 1 по 6. Всі питають, а що далі? Я кажу, далі він буде 7, 8, 9. Та з якогось моменту ти починаєш, та й вони виростають. Так, вони виростають, ми набираємо перші класи. В класах до 16 дітей є невеличкі класи, от самі перші наші, 5, 6. А от перший, другий, третій, там 16, 17 іноді. І от мені тепер цікаво, яка мотивація батьків, які готові платити гроші в приватній школі, знаючи, що там може не бути ні одного, ні майбутнього судді, ні прокурора, і що там ніхто тобі не обіцяє, що це буде найкраща, найелітніша школа, бо ще часом є, як приватні школи себе позиціонують, що це супер еліта. Та тут кажуть, ми виховуємо всіх однаково. Це що їх зрештою стимулює приходити і залишатися в такій інклюзивній, відкритій школі.
Незвичайній, так, але звичайній. Мгм. Ну, по-перше, я завжди кажу, що тут у нас учаться майбутні дипломати, прем'єр-міністри і президенти. Тобто це таки еліта. Інтелектуальна еліта. Ну, однозначно вони стануть, хтось з них точно досягне якісь серйозних висот у соціальному, політичному чи там бізнесовому житті. По-іншому не може бути. Да? Ну, це статистика. А ми знаємо, що ми зможемо відкрити. Да, оце. Батьки, вони розуміють, наскільки це важливо, коли цінують дитину, коли її чують, коли її поважають, коли вона вчиться поважати себе, поважати інших, коли вона бачить багатоманітність життя. Є різні, насправді, мотиви, незважаючи на те, що я кажу, що школа звичайна, звісно, це питання фізичної безпеки, середовища, де все влаштовано для того, щоб було комфортно, спокійно, безпечно. Да, це фізичні умови. Що стосується навчання, вони бачать, як ми підходимо до розробки програм. Дуже багато додаткових курсів, і це теж, чому батьки йдуть, тому що у нас школа повного дня, і для багатьох, і більшості батьків дуже важливо мати змогу працювати, а не займатися дітьми. Так само, як і домашні завдання ми робимо в школі разом з тютором, вони один з одним роблять. Ну, це дуже класно для них. І нарешті, хоча я думаю, що це насправді перше, це цінності. Ми користуємось державним стандартом, як і всі школи, і це нормально, так має бути. Але те, яким чином ми це робимо, через які інструменти, як ми, наприклад, узгоджуємо в середній школі. Вийшов новий стандарт державний середньої школи, а вибачте, програми залишились такі, як були раніше. І вони просто не узгоджені. А ми інтегруємо декілька предметів. Міняємо, наприклад, послідовність тем, або як ми про це розказуємо, розповідаємо, тому що для нас дуже важлива оця ефективність і цікавість для дитини, плюс розвиток. У мене таке питання, чи може держава виконати цю функцію, публічну функцію, так? Чи може така школа бути загальнодоступною, чи це все-таки нішевий продукт? Наскільки це можливо, я думаю, що це абсолютно реально. Для цього треба докласти зусиль, для цього треба змінити багато чого, для цього треба, вибачте за таке стереотипну таку фразу, політична воля, але це абсолютно можливо. Та де там можна щось змінити? У нас ментальність така, нічого не поробиш. Тільки до влади хтось дорветься, то вже про народ забуває. Я тут думаю не тільки навіть про політичну волю, бо умовно, скажімо, ми маємо сьогодні, раптом з'являється там уряд чи міністр і каже, тепер ми будемо ось так робити. Якщо ми хочемо виростити, випликати вільну людину, так? Людину, яка здатна бути собою, яка буде себе поважати, гідну, унікальну, то це означає, що до цього процесу мають бути долучені так само вільні люди, педагоги як вільні люди. І питання тут, де тут курка, де яйце? Абсолютно правильне зауваження, і це дійсно така критична точка вчителі, їх підхід, взагалі їх самовідчуття, бо дійсно багато вчителів не розуміють, що насправді вони роблять, тому що, я не говорю, у нас чудові вчителі, всі чудові вчителі, але їх так навчили. І в цьому є дійсно проблема. Я думаю про ціноутворення освіті, тому що ми часто кажемо, хтось має це зробити, чи держава, чи хто інший. Ми покладаємо ці очікування. Ми дуже рідко рахуємо, скільки добра освіта коштує, так? Скільки коштує добрий вчитель. Чи ми можемо з нинішніми підходами до педагогіки, так? Тобто до виховання і навчання дітей в школі, чи ми можемо з цими підходами побудувати нову школу? Чи ми маємо спочатку ламати
оцю систему? Перше, це я би, скажімо так, ввела офіційно вже оце державно-приватне партнерство, навіть не державно-приватне, а державно-батьківське партнерство. Давайте визнаємо, що шкільні побори існують, да? Але давайте зробимо їх офіційними і ефективними. І не будемо на швабри, вибачте, витрачати, а будемо витрачати на навчання вчителів, на те, щоб закупити якусь техніку сучасну, матеріали для навчання і так далі. І головне, тоді кожен батько, кожна мати буде розуміти, що вона вклала в цю школу, і вона буде залучена. Тому що школа – це ж не просто школа. Це певне середовище. Спільнота. Це спільнота. Та? Чому виживають, наприклад, західні школи і живуть прекрасно? Здається, Стенфордський чи Гарвардський університет, у них тільки 10% від бюджету становлять плати за навчання. А все інше – це фінансування від випускників, від корпорацій, від організацій, благодійні внески, ну там замовлення є, звісно, да? Але це не основна стаття доходу, плата за навчання. На першому етапі реформування це має так бути. Звісно, є категорії дітей і родин, з яких не можна брати, і вони мають бути враховані. Є ще один момент. Маленька частина реформи, але дуже важлива. Я взагалі вважаю, що реформи – це не щось таке глобальна перебудова. Це треба змінити в якусь малесеньку таку частинку, десь в глибині гаєчку, яка просто змінить все. Тут я також цілком з вами согласна. Ми перебільшуємо значення масштабних рухів. З часом ці рухи мають бути дуже делікатні і майже непомітні, але вони можуть змінити перебіг. Змінити все, да. Ця гаєчка, я вважаю, це оцей принцип «гроші ходять за дитиною». Так, він зараз є на державному рівні, дійсно, і навіть приватні школи отримують субвенцію на кожного учня в розмірі 800 гривень. Да, яка має йти на заробітні плати вчителів. Дякуємо і за це, але я не буду казати, що для того, щоб отримати ці гроші, треба просто винаймати окрему людину з окремою зарплатнею, щоб оперувати цим, бо це жах, казначейство і так далі. Але є ще місцеві бюджети. Да? І от якби гроші ходили за дитиною, не тільки від держави, від місцевих бюджетів. І головне, щоб це не через школи робилося, а щоб у кожної родини, на кожну дитину був свій віртуальний рахунок. І коли батьки обирають школу, да, з цього віртуального рахунку перераховуються гроші на школи, у нас би все помінялося. Зрозумієте? Бо якщо погана школа, туди батьки не йдуть, та, і грошей вони не отримують. Якщо школа хороша, туди йдуть все більше і більше дітей, і у директора є мотивація розвиватися, створювати кращі умови, у вчителів є мотивація краще викладати, та, і батьки дуже цінують це. І насправді це можна реалізувати, вже реалізується, я знаю, що в Києві в області реалізується це через дитячі садки, але чому не зробити це через школи, я не розумію. Бо зараз ситуація така, скільки б не було в тебе дітей, да, все одно гроші виділяються. І отут я теж дуже часто порівнюю, наприклад, можливості приватних шкіл, можливості державних шкіл. Приміщення є, так, вони потребують ремонту і так далі, але є бюджети на це. Заробітні плати покриваються державою. Так, ми можемо говорити про те, що вони мають бути вищі, і я повністю погоджуюсь, але теж є вихід. Да? Бюджети на розвиток – це знову ж таки питання до органів місцевого самоврядування, у яких насправді є на це гроші, але чомусь вони витрачаються на щось інше. Я думаю, що у нас немає проблеми такої глобальної, а що ж нам робити зі школами. У нас є проблема в тому, що ми не розуміємо, як модель перебудувати для того, щоб вона працювала ефективно. У нас завжди нема грошей на побудову нових шкіл. Ну, звісно, якщо школа, от я дізналась, якась школа в Броварах коштує
1 мільярд гривень. Я, вибачте, не знаю, що це там за треба школа, було? що там треба будувати. Сваровський у І, фундамент. Ну, просто, да, я ж теж займаюся розвитком там інших освітніх проєктів і хочу побудувати велику школу, щоб багато дітей було, щоб це було доступна, да, така система освіти для багатьох дітей. Це моя мета, перш за все. От, і я знаю, що школа на 1100-1200 учнів, ну, її побудова вартує 200 мільйонів 200 гривень. мільйонів. Так. Я, до речі, також чула. Ну, це абсолютно реальні... І воно, так, сумірні цифри. Да. Тобто це тоді питання Як управління да, ресурсами. Ресурсами, да. І знову ж таки теж є схеми. Зараз багато забудовників готові будувати школи. Готові. Я думаю, що органи місцевого самоврядування мають виходити з ними на вже такі офіційні переговори. Я б робила зовсім по-іншому. Я б казала, хочеш тут будувати? Окей, збудуй тут школу. Так нібито говорять, нібито роблять, але все одно. Але забудовник будує школу за технічним завданням міста, наприклад, або громади, ОТГ. І потім, коли він збудував, коли громада перевірила, місто перевірило, да, що все окей, все відповідає технічному завданню, все в нормі і так далі, місто викупає цю школу для своїх учнів. Ви ж розумієте, що тут вже школа не може мільярд стоїти. Вона буде коштувати 200 мільйонів гривень. А 200 мільйонів гривень і мільярд, ну це дуже велика різниця. І місто не вкладає свої кошти одразу. Нема корупційних ризиків, тому що забудовник хоче розбудовувати далі там свої житло. Я, до речі, спілкувалася з забудовниками одеськими. І мені розповідали, я думаю, що ця історія, мабуть, притаманна не тільки Одесі, ну точно ще Києву, коли забудовники самі пропонували міській владі, що давайте ми вам щось корисне побудуємо. Але оця гонитва за кешем корупційним, так, от намагання міської влади, ну і турбота міської влади не стільки про інфраструктуру соціальну, так, скільки про от якісь там потоки, щоб ти от швиденько собі набив кишені і десь там і оце з тим всім втікти, поки при владі цим скористатися. І я чула це навіть від забудовників, от ті особливо, які живуть в Одесі, яких також ростуть діти, і вони хочуть розвивати, тобто вони готові вкладатися в розвиток інфраструктури. Але, на жаль, коли влада в місті не відповідає інтересам громади. Ну, принаймні, їхні діти не ходять до звичайних шкіл. Так, а може і не в Одесі. А може і не в Одесі, а може і не в Україні. Так. Скоріш за все. Я погоджуюсь, що є така проблема, і дійсно це питання, перше, да, це позиція влади і інтереси влади в місті, да, наскільки вони співпадають з інтересами жителів громади. Але друге, чомусь забудовники йдуть на це. Хоча вони можуть. Вони хочуть заробити. Вони звичайні бізнесмени. Да. Я погоджуюсь з вами, що така система перша, це, звісно, позиція влади. Да? Тому я і кажу, якби я це робила, я б це робила таким чином. Я задаюсь питанням, чому, наприклад, на сході України на лінії розмежування не будують класні україномовні школи. Мені здається, що це багато би змінило взагалі в міграційних процесах в тому регіоні. Тому що для українців, мені здається, що от родина – це одна з найбільших цінностей. І діти. Заради дітей, заради їхнього майбутнього вони готові поступатися багатьма своїми там якимись принципами, установками, стереотипами і так далі. Придумають ще інтегруватися через школи. То скільки років буде? 20? Є Мінськ, за ними реінтегруйтеся. Чітко, пункт за пунктом. Головне перестати стріляти. Продовжуючи вашу думку, я більше скажу, що от люди, які там управляють сьогодні громадами, коли вони переживають, що люди виїжджають, або, наприклад, якщо є великі бізнеси там довкола громад, і вони переживають також, що люди їдуть і нема кому працювати в їхніх бізнесах.
вони не бачать головного в фокусі школи. Добра школа з доброю освітою – це одна з головних запорук того, що родина прийме рішення залишитися там, де вона є. 100%. І забудовники теж мають, до речі, про це пам'ятати. Да? Абсолютно. І от так, щоб підсумувати, про що далі нам треба думати і що далі робити. От уявімо собі, що у вас є можливість, так? Ви раптом маєте цю владу, так? Чи вплив на владу, достатній для того, щоб змінити ту ситуацію, яка є сьогодні, чи продовжити свою справу. Що би ви далі зробили? Я будувала би школи. Я б залучала людей, таких як я, наприклад. Приватні школи. Приватні школи – це насправді дуже серйозна допомога для державного освітнього сектору, і чомусь на нас так поглядають, знаєте, якось з ревнощами якимось, але це неправильно. Да? Є багато тих людей, які справді розвивають освіту, і ми можемо бути корисними державі. Залучала би людей на місцях, які розуміють, а що треба зробити для того, щоб освіта розвивалася. Знову ж таки, по-перше, насправді це органи місцевої влади. У них є все для того, щоб змінити ситуацію на місцях. І в цьому плані децентралізація надала їм безмежні можливості. Якби у мене була там чарівна паличка, то перше, що б я зробила, це от розуміння важливості освіти і розбудови освіти і розвитку для дітей на місцях. А якщо ви стоїте на позиції держави, уявімо, так, і маєте оцей вже досвід свій приватного будівництва школи, що би ви, як держава, зробили, щоб заохотити оцих приватних будівничих української школи? Тобто, де би були також ті гаючки, так, які би ви так акуратно покрутили, щоб люди самі заохотилися до будівництва тієї школи? Я б розробила якусь програму, за якою при наявності чіткого плану роботи школи, держава через, знову ж таки, органи місцевої влади має надавати будівлі під школи. І тоді ринок би вирівнявся би дуже-дуже серйозно. І ціни були би іншими, навіть на приватні школи. Да? І кількість їх була б більше конкуренція, краща якість. І, звісно, той принцип «гроші ходять за дитиною». Це те, що змінить усе. Тому що в ситуації конкуренції ми стаємо кращими. І тоді от логічне питання, яке, я думаю, вже виникло в тих, хто нас слухає і дивиться. Ви ж мали можливість відправити своїх дітей також за кордон на навчання. І от розуміючи всі оці виклики, замість того, щоб відправити дитину в елітну boarding school, так, закриту школу яку-небудь в Великобританії чи в іншій країні, натомість ви починаєте будувати школу тут. Україномовну школу в Одесі. Україномовну школу в Одесі. Да. Для звичайних дітей. Да. Я задавалася таким самим питанням, яке ви зараз задали мені. І насправді це було б набагато дешевше. Віддати всіх 3 дітей і навіть жити там. Бо бордингові школи я категорично проти таких шкіл, особливо для дітей до 15-16 років, коли вони живуть без своєї родини. Але я тоді сіла і подумала, в мене 3 дітей, вони поїдуть там в Європу, наприклад, навчатися. Напевно, що там і у вищий навчальний заклад вступлять. Напевно, що там і жити захочуть. Да? Але хтось із них точно захоче повернутися до України і жити тут. Це точно. У мене чоловік півжиття прожив в Європі з родиною і повернувся.
Я ж також знаю Розумієте? такі Да. приклади. І я замислилась: окей, вони приїдуть, і що буде тут, коли вони повернуться? Так само, як зараз. Я не хочу для них такої долі. Суспільство буде таке саме, як зараз. Ну, я люблю наших людей, але я розумію, що нам всім треба ще рости, розвиватись і змінюватись на краще. І тому тут питання, тут же школа не тільки для моїх дітей. Я замислилась над тим, що ми маємо відповідальність перед всіма іншими дітьми. Да? Якими вони будуть через покоління. 10, 11, 12 років. І як я кажу, знову ж таки батькам, ці діти через 11 років підуть на вибори. І саме вони будуть визначати наше з вами сьогодення і майбутнє. Тому це така відповідальність. Да? У нас не стояло питання навіть. Да? От після того, як я сіла, подумала. Я про це почала думати трохи пізніше, насправді, коли побачила, наскільки це важко і коштовно у нас. Але я жодного разу не пожалкувала. Жодного разу. Це важко. Іноді опускаються руки, бо в нашій країні щось будувати взагалі дуже непросто. Але мене тримає оця мета, до якої ми йдемо. Тому я взагалі не знаю, як це роблять люди тільки через гроші. У нас є проекти освітні, які робляться тільки для того, щоб заробляти гроші. Я не знаю, звідки вони беруть сили на це. Тому що без якоїсь такої мети, натхнення, це просто неможливо. Погоджуюся з вами. Дякую вам сердечно за цю розмову, за величезне натхнення. Дякую всім, хто дивилися, слухали нас. Будь ласка, вподобайте, будь ласка, думайте разом з нами про позитив.